Інфекція, яку переносять кліщі. Вона вражає серце, суглоби, печінку та нервову систему. Все це про хворобу Лайма. Захворювання є небезпечним для організму людини та несе за собою важкі наслідки. Це є інфекційне захворювання, яке передається через укуси кліща. Викликається вона збудником, який називається Борелія бургдорфі, а переносчиками цієї хвороби являються чорноногі кліщі, яких зараз дуже багато, і сезон іменно кліщів і інфікування цією хворобою Лайма є з кінця квітня місяця, ну, цілий літній період і до самого жовтня. На жаль, зараз, ну, я думаю, що порушені все-таки правила обробки місцевості пестицидами, і кліщів стало дуже багато. Інфекція є досить поширеною на Закарпатті, особливо у літній період. Основними симптомами хвороби Лайма є підвищення температури, головний біль та втома. Першою видимою ознакою є почервоніння на шкірі. Зазвичай до нас звертаються з висипаннями. Це є кільцевидні висипання, мають дуже чіткі границі, всередині видно укус, але не завжди батьки можуть відмітити те, що був укус кліща. Це вже лише анамнестично, коли ми питаємо, чи були десь в лісі, гуляли або ще щось. До нас скеровують до дерматологів з тими висипаннями, тому що раз є висип на шкірі, то, звичайно, це є дерматологічна патологія. Висипка може з'являтися після, тобто є певний інкубаційний період після укусу кліща. Це може бути від 7 до 14 днів, але деколи може бути від 3 до 31 дня, коли з'являються перші симптоми висипу. В зоні ураження є абсолютно всі, адже кліщі можуть опинитися на тілі будь-якої людини. Тому лікарі радять звертати особливу увагу на ділянки тіла, які є найпривабливішими для комахи. А це місця під колінами, у паху та ділянки під пахвами. Щоб вони не причепилися і не заповзли на тебе, значить обробляти місця, де вони можуть причепитися, манжети брюк і манжети сорочки спеціальними такими репелентами, вони продаються у всіх тепер косметичних цих магазинах. Аби запобігти ураженню, варто дотримуватися наступних правил. Кліщі в основному в природі знаходяться в теплих, не дуже сонячних, але й не дуже темних, вологих ділянках лісу. При прогулянках має бути довгий одяг, світлий одяг. Кліщі, вони, як правило, не падуть із дерев на нас, а вони нападають знизу і піднімаються догори і шукають собі такі самі солодкі місця на тілі. Найчастіше до дитячої лікарні з укусами кліщів звертаються батьки з дітками від 4 років. Тому лікарі вкотре звертають увагу мам, аби ті перевіряли діток після прогулянки на відкритій місцевості, де є вірогідність підсіпити кліща. Треба проводити огляд тіла, ну, принаймні 2-3 години, кожні 2-3 години. Якщо ми повертаємося з лісу, то теж треба ретельно оглянути, якщо це дитина, обов'язково дитину, чи немає причіплених кліщів. Якщо ми прийшли, то одяг, як правило, треба витряхнути і вивернути, подивитися, чи немає там кліщів. Їх видно, вони не такі вже прям зовсім маленькі. Аби вберегти власне здоров'я та здоров'я дітей, потрібно дотримуватися правил, які рекомендують лікарі. Не намагайтеся власноруч дістати кліща зі шкіри, а краще зверніться у медичну установу, де вам нададуть кваліфіковану допомогу.